9 в Україні. Час підсумувати головні новини ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. 10 українських військових постраждали минулої доби на Донбасі. 5 з них поранені, інші 5 зазнали контузії під час ворожого обстрілу з протитанкового ракетного комплексу. Бойовики після певної перерви знову застосовують великокаліберне озброєння. Напередодні понад 10 разів відкривали вогонь з потужних мінометів, гранатометів і кулеметів біля Кримського, Пісків та Мар'їнки. За даними розвідки, знищено 10 окупантів. Масштабна пожежа напередодні сталася ввечері на Львівщині, спалахнула на території заводу з виробництва олії у селі Ставчани. Зайнявся один з резервуарів для сушіння насіння соняшника. До ліквідації полум'я залучили 90 рятувальників та 16 одиниць спецтехніки із сусідніх районів та Львова. Пожежі присвоїли найвищий рівень небезпеки, гасили її протягом 5 годин. Постраждалих немає. І ще одна пожежа трапилася у середмісті столиці. Там зайнявся дах триповерхового відселеного будинку на вулиці Грушевського. Вогонь охопив покрівлю та горішній поверх, загалом понад 700 квадратів. Полум'я гасили понад 2 години. Обійшлося без постраждалих. Наразі намагаються встановити причини займання. Харківські оперативники розшукують нападників на поліцейського. Напередодні вранці невідомі в масках стріляли в офіцера карного розшуку, коли він повертався додому. В якому стані потерпілий та які версії слідства, дізнавалася Світлана Шакера. О 7:40 офіцер карного розшуку вийшов з дому погуляти з собакою. На цьому місці до нього підійшли двоє невідомих, попросили запальничку і напали на правоохоронця. Зловмисники вдарили поліцейського в обличчя і передали привіт. Потім двічі вистрілили – у шию і в голову. Звуки пострілів чули мешканці будинку поруч. Ну, як хапушки від фейерверка були. Ну, не знаю, як шутіха, як фейерверк, що-то такі, так петарди пустили, пару штук і все. Я два слышала, два хапка. Нападники втекли на темно-синьому Део Ланосі із шашками таксі. Їхню автівку зафіксували камери спостереження. Поранений поліцейський зміг сам дійти до свого під'їзду. Зараз він у лікарні із тяжкими травмами голови. Нейрохірургія, челюстно-лицевої хірургії і общої хірургії закінчили свою частину. Це тяжкі травми. Тобто по класифікації судебних експертів, це травми, які можуть привести до смерті. Можуть. Состояние тяжелое, да, поскольку операция еще продолжается. У Харкові запровадили оперативний план «Сирена». Наразі розглядають кілька версій нападу, зокрема й пов'язану з професійною діяльністю. Відкрите кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України як напад і посягання на життя працівника правоохоронного органу. Правоохоронці просять усіх, хто може, допомогти слідству, зателефонувавши до поліції. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер Харків». На Волині затримали 2 торгівців людьми, які вербували жінок у сексуальне рабство. Організатор – українець, діяв разом зі спільником вірменином. Той мав посвідку на постійне проживання в Німеччині. І саме туди сутенери намагалися переправити 3 дівчат. Ділків взяли під час операції на пункту пропуску «Ягодин». Слідчі з'ясовують, скільки ще є жертв нелегального бізнесу. Сутенерку затримали в Харківському аеропорту. 26-річна жінка разом зі спільником підшукали молоду дівчину, у якої були складні життєві обставини. Вмовили її вирушити на Кіпр, щоб там заробляти проституцією. Підозрювану схопили, коли вона проведжала завербовану на літак. Триває слідство. На Дніпропетровщині виявили африканську чуму свиней. Спалах зафіксували у селі Топила Томаківського району. Там одразу оголосили карантин, а хворе поголів'я знищують, розповідає Олена Мендалюк. Першою на африканську чуму занедужила худоба Віктора. Чоловік із журналістами говорить неохоче, у нього померло понад 10 свиней. Ще толком нічого не ясно, сільсовіт буде все рішати. Воно вже надоїло це все. Ніхто вже всі їздять, а воно без толку це все. На вулиці Українській, де живе Віктор, африканську чуму виявили ще в кількох дворах. Хвору худобу фахівці Держспоживслужби знищували прямо на подвір'ях господарів, кажуть місцеві. Вони не вивозили, десь вони тут їх закапували, палили, мабуть. Це страшно, це ж вірус. Люди пострадають так само багато, усіх тут сіну, це село. Усі держуть свиней. З 3 чи 4 дворів палили, там по 20, по 15, по 10 голову, так десь.
Нині в селі карантин. На в'їзді облаштували так званий блокпост. Тут цілодобово чергує ветеринар та поліція. Стежать, щоб з карантинної зони люди не вивозили свиней. Так борються з поширенням чуми. Якщо тварина заболіла, свиня, то 98-100% літальний ісход. Немає ні ліків проти неї поки, ні вакцини. І це ж цією метою такі і заходи, щоб не було розповсюдження. Карантин оголосили на 45 днів. Наразі ж у селі й далі обстежують господарства. Що стало джерелом небезпечної недуги, поки що невідомо. Фахівці не виключають, що африканську чуму в село могли принести дикі кабани. Мігрує дикий кабан. Він теж може бути больний. І, на жаль, ви бачили сьогодні, що доповідає керівник Держлісгоспу. Відстріляти санітарно ми сьогодні не маємо права, тому що керівники, які потрібно було забезпечити це все, не забезпечили погодження з відповідними структурами в місті Києві. За 4 дні нових випадків африканської чуми у свиней фахівці не виявили. Олена Мадлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У зоні відчуження триває зимова експедиція з обліку тварин. Такі дослідження проводять ще від часів катастрофи. Без людей лісових мешканців там значно побільшало. Повернулися навіть ті види, які давно зникли з цієї території. Слідами диких тварин ходила Катерина Сривкова. Зимовий ліс – зона відчуження. Ідеальна пора для пошуку диких тварин. Взимку ліс він контрастний. У нас, бачите, більше чорного і більше білого. Тобто, якщо ми навіть зараз десь буде бігти якась звірина, ми її зразу побачимо, вона буде мелькати. Серед кущів, серед листя і не видно. І що найголовніше, це ми бачимо сліди. Це пройшовлося. Ось великий слід такий, ось задниці кігті пішли, ну, відростки, і копито пішло. Він пішов туди, і той пішов туди, значить пара лисів отако перебігала нам дорогу з цього лісу. Десь у той напрямок. Ще більше слідів залишають табунці коней Прижевальського. Вирушаємо на їхні пошуки. Ми зараз підійдемо по бездоріжжю ближче до коней, ну то їхнє улюблене місце. Це лошадь, круглий слід. Однозначно. 20 років тому коней сюди завезли із заповідника Асканія-Нова. Тварини чудово прижилися, і тепер майже сотня особин мешкає на відкритих ділянках, які до Чорнобильської катастрофи були сільськогосподарськими угіддями. Узимку харчуються сухою травою та тонкими гілочками дерев. Бачите, старі скуси, тобто як секатором попрацювали. Ми змогли підійти до коней майже на 50 метрів. У цій групі 12 особин. Самець-вожак завжди тримається трохи позаду, щоб охороняти своє стадо. Територія Чорнобильського заповідника сягає понад 220 гектарів. Тут мешкає понад 300 видів хребетних тварин. Щоб охопити таку величезну відстань, дослідники використовують фотопастки. Фотоапарат, вспишка та сенсори, які реагують на теплий об'єкт, що рухається. Пристрої кріплять на деревах і залишають на кілька місяців. Фотографують вони автоматично. Саме завдяки таким пасткам фахівцям вдалося зафіксувати зубра та бурого ведмедя. Так, є ведмідь, він великий, типовий бурий ведмідь, він ходить. І ми бачили, як він там частково вже там почав колонізувати зону відчуження. Ці ліси просто переповнені тваринами. Ось фото із цьогорічної експедиції. Олені, козулі та лосі тут звичайні мешканці. Інколи можна зустріти і рись. А от символ заповідника – рідкісний червонокнижний орлан-білохвост. Це великий рибоїдний хижак. Розмах його крил може сягати до 2,5 метрів. Вже з понеділка у заповіднику почнеться систематичний облік цих птахів за участі Інституту зоології Національної академії наук України. Катерина Сривкова, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. 4 людей загинули, ще 5 травмовані внаслідок вибуху в багатоповерхівці у Тбілісі. Серед жертв є діти. За попередніми даними, на одному з поверхів житлового комплексу рвонув газ. Уцілілих мешканців будинку евакуювали. Поліція відкрила провадження щодо порушення правил безпеки. І сьогодні в Грузії оголошено жалобу за загиблими. США почнуть вихід зі спільного з Росією договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності 2 лютого. Про це повідомила заступник держсекретаря Андреа Томпсон. За її словами, Сполучені Штати не бачать ознак того, що Москва піде на угоду з Вашингтоном. Нагадаю, Америка звинуватила Росію у порушенні договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, підписаного ще Рейганом та Горбачовим 87-го року. Тереза Мей залишається прем'єром Британії. Парламент країни відхилив вотум недовіри уряду, який висунув лідер опозиційної партії лейбористів Джеремі Корбін.
За уряд Мей віддали свої голоси 325 депутатів проти 306. Після такого результату голосування Корбін закликав уряд, цитую, пообіцяти не допустити обвального Брекзиту без врегулювання відносин з ЄС. Уряд має раз і назавжди усунути перспективу катастрофи через вихід з Євросоюзу без угоди і весь хаос, який прийде внаслідок цього. Я закликаю прем'єр-міністра підтвердити просто зараз, що уряд не погодиться з таким договором про вихід з ЄС. Сьогодні увесь світ відзначає День дітей-винахідників. Щороку тисячі юних геніїв вигадують різноманітні пристрої, вдосконалюють роботів і техніку. Герой нашого наступного сюжету вкотре доводить, школярі здатні не лише помічати те, що дорослі щодня ігнорують, а й перетворювати свої спостереження в наукову розробку. Змінне магнітне поле проходить через катушки і утворює електричний струм. Цей макет вітрогенератора 11-класник Артем змайстрував близько року тому. Каже, ідея самого пристрою зовсім не нова. Юнак лише придумав, де б ще її доречно було використати. Думаю, кожен помічав, що коли потяг прибуває, перед ним іде досить сильний вітер. Також з спостережень можна сказати, що цей потік повітря і за ним йде. Тобто ми маємо досить сильні періодичні пориви вітру, можна так сказати. І я пропоную використати цю енергію, що потяг викинув, можна сказати, просто так, для того, щоб згенерувати електроенергію і зменшити збитки метрополітену. За розрахунками юнака, якщо такі вітрогенератори встановити по всій підземці, можна компенсувати до 30% енергії, яку споживає метрополітен. По розрахункам, через кожні 2 метри має стояти ось такий от вітрогенератор. В покращеному варіанті він ще буде з'єднаний саме в блоки, і блоки будуть передавати енергію на один великий маховик, що запасатиме енергію, буде крутитися майже весь час і майже постійно давати енергію. Генератор Артема простий та дешевий в експлуатації. Він не передбачає щиток, які зношуватимуться з часом. А отже, такі пристрої будуть довговічними. Свою розробку юний вчений вже встиг презентувати на конкурсах Малої академії наук і навіть її запатентував. Залишилось знайти та зацікавити інвесторів. Спонсорів, як таких, в мене не може бути, так як метро – це державна установа і не у кожного є приватне метро. У майбутньому юний винахідник планує представити свій проект на Олімпіаді з екології та різноманітних технічних конкурсах. Юлія Касян, Павло Лисенко, новини телеканалу Інтер. А напередодні в світі відзначали День льодовара. Це ті, хто заливає лід для ковзанок і доглядає за ним. Наша кореспондент Магда Кривов'яз провела один день з працівниками столичної льодової арени. І зараз поділиться секретами створення ідеальної ковзанки. Немов піаніст Віктор вправно перебирає важелі. Він – водій комбайна для відновлення та заливання льоду. За один виїзд ця машина зрізає 600 літрів снігу і виливає стільки ж води. Оце опускається плита. На плиті стоїть ніж, який зрізає льод. Подача води ось цим краном. Ось відкривається, і він через ту трубку тече вода. А ось це полотенце розглажує воду, щоб був дуже хороший лід. Треба вспіть і воду прикрити другий раз. І газу дати, і руля крутить, і ножа другий раз треба регулювати. І все. Віктор приходить на роботу о 5 ранку і працює цілу добу. Щогодини після кожного тренування, спортивних ігор та змагань він виїжджає цією машиною і доводить ковзанку до ідеалу. Особливість – відповідальність в тому, щоб гарно залити лід для дітей, для хокейних команд. І відповідальність за техніку безпеки, за все. На цій ковзанці тренуються збірні з фігурного катання, хокеїсти, діти. День розписаний по хвилинах. Перше тренування розпочинається о 5:30 ранку, останнє завершується о 12:00. І що краще покриття, то ліпші результати в спортсменів. Денис – льодовар у другому поколінні. Усього навчився від батька, який у професії вже понад 20 років. Розповідає, процес створення криги з нуля дуже кропіткий і займає близько тижня. Стільки ж часу потрібно, щоб його прибрати. Таку процедуру роблять раз на рік. Для початку охолоджується до 0 градусів плита в течені нескольких днів. Наливається перший слой, потім наноситься розмітка і покривається ще одним слоєм льда. І це ще не все. Для кожного виду спорту лід має бути різним. Для хокеїстів потрібен більш жорсткий, для шотрека ще жорстче, для фігуристів достатньо
трех минус 3, минус 4 градуса. Для хоккеїстів 4-5, а шутрек даже 6-7 мінус. Загалом за якістю криги на ковзанці стежить четверо чоловіків. Антикривяз Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. В Єрусалимі випав сніг. Зимова буря накрила всю країну. Хуртовина тривала кілька годин, випало до 10 сантиметрів снігу. Напередодні країною пройшли зливи з градом та ураганним вітром. Подекуди сталися перебої зі світлом. За словами синоптиків, вже сьогодні циклон залишить країну. А у зоопарку Сіднея тварини потерпають від спеки. В країні вже кілька днів майже плюс 50. Щоб допомогти звірям перебути аномальну спеку, їм влаштовують додаткові водні процедури. Слонів поливають зі шлангу. Для менших тварин у вольєрах облаштовують ванночки, аби ті змогли як слід охолонути. І навіть їжу перед годуванням остуджують. Так тюлені дістали спеціальні рибні бурульки, а єхидни – заморожених черв'яків. У Китаї жінка стала манекенницею, коли їй було добряче за 50. Чому в Піднебесній виник попит на літніх моделей, знають наші журналісти. Коротка стильна стрижка, яскраве вбрання. 56-річна Ма Їнхьон упевнено дефілює на подіумі в Шанхаї. Свою кар'єру манекенниці жінка розпочала 2 роки тому. І відтоді її для своїх показів з руками відривають ведучі фешн-бренди, серед яких відомі Dolce & Gabbana. Я не вважаю, що через свій вік надто відрізняюся від решти манекенниць. Я завжди доглядала за собою, і в мене постійно були власні вимоги щодо краси. Я і зараз не дозволю собі одягнутися як бабуся або тітонька Матрона. Жінка каже, мріяла про моду ще в юності. Навіть літала до Японії, щоб вивчитися на дизайнерку. Але тоді на це не вистачило грошей. Тепер тішиться, що хоч уже і на пенсії, але таки вдалося вскочити в індустрію моди. Люди нашого віку, пенсіонери, зазвичай сидять удома, чи не так? Як на мене, це нудно, вам немає чого робити. Ви цілими днями думаєте, на що витратити стільки вільного часу. Ви ж не збираєтеся днями лише прибирати і готувати на кухні. Мені б це було не цікаво. Завдяки своїй новій роботі та активності у зрілому віці вона стала прикладом для друзів. Ми з подругами щасливі, що їй це вдалося. Вона працює у фешн-індустрії. Через це ми багато дізнаємося про моду саме від неї. Те, як вона одягається, нас усіх надихає. Поки що Ма Їнхьон – одна з перших ластівок на китайському подіумі. Однак в індустрії моди, певні, надалі попит на літніх манекенниць лише зростатиме. У такий спосіб хочуть охопити величезний ринок старших китайців. Таких у Піднебесній невдовзі буде майже 500 мільйонів. За словами експертів, вони вже виростили своїх дітей і волітимуть витрачати більше грошей на себе. Зокрема, і на свій зовнішній вигляд. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Ось такі новини приніс нам ранок четверга. Оновлену картину дня мої колеги готують для вас на 12-ту. А я дякую вам за увагу і зичу легкого дня та лише радісних звісток.